Вітаю вас. Не питай, що твоя країна зробила для тебе. Запитай, що зробив для неї ти, говорив Джон Кеннеді. І подібного принципу дотримується герой нашої програми Віктор Федосенко. Віктор Федосенко – справжній патріот міста Вишгорода, що на Київщині. Він не тільки створює нові робочі місця, проєктує та споруджує разом зі своєю командою різноманітні установи, спортивні та дитячі майданчики, але й підтримує місцевих митців, які у свою чергу також збагачують рідний край. Ним створено одне з найкращих в Україні науково-виробничих підприємств, яке нараховує понад 60 висококласних інженерів. Серед замовників установи – різноманітні вітчизняні підприємства та велетні світової індустрії. Віктор Миколаївич, от відчувається, що ви любите своє місто. За що ви його любите? Я люблю своє місто за те, що воно має свою історію, починаючи ще з Древньої Київської Русі, з княгині Ольги. Тут був Ярослав Мудрий, тут поховані, канонізовані перші князі Борис та Гліб. Я люблю людей, які живуть в цьому місті. Тут багато моїх друзів, з якими ми постійно зустрічаємося і мріємо про те, яким стане наше місто в майбутньому. А от ви знаєте, мені що подобається особисто у вас, що ви любите не просто почуттями, а ви любите от оце конкретними справами. Це елемент нової культури. Звідки у вас це? Я живу в цьому місті, так. Я працюю в цьому місті. Тут виросли мої діти, ходили до дитячих садків, ходили в школу, закінчували цю школу, ліцей політехнічний. І ми робимо для тих же дітей, я надію, що мої внуки будуть користуватися тими ж площадками спортивними чи дитячими площадками, які поставив тут технопроект. А от ви знаєте, часто люди повертаються із Заходу, із цивілізованих так званих країн, і вони з небажанням повертаються на Україну. А як ви повертаєтеся? Я знаю, що ви буваєте в Європі, взагалі в світі. Як ви повертаєтесь в Україну? Ну, я не буду говорити про негативні відчуття, так? Я скажу тільки позитивні відчуття, коли ми були з групою наших спеціалістів в Західній Європі, і коли приїхали, і спеціалісти були однієї думки зі мною, що ми щасливі люди, що живемо в цій країні. Тому що в нас дуже багато роботи. У нас не зроблені ні дороги, ні мости, ні сучасні фабрики. Тобто є вони, але їх дуже, на жаль, дуже мало. Тому в нас всі є можливості для творчості і для праці. Просто ви бачите, що тут є потужний резерв, де можна застосувати свої сили для того, щоб самореалізуватися. Звичайно, ви зайдіть в супермаркет, будь-який супермаркет, подивіться на полиці, і ви побачите, скільки вітчизняних товарів там є. Їх дуже мало. А це могли б бути наші товари, це могли б бути наші заводи, наші фабрики. Здавалося б, негативно, нібито інформація, а це ж відразу розкриваються нові можливості. Ставайте підприємцями. Звичайно, я знаю, не так-то легко на Заході. Діло в тому, що там для інженера сьогодні теж дуже важко знайти роботу по його кваліфікації. У вас в вашому житті був ключовий момент, без якого от оцього всього могло б і не бути. Могло б не бути допомоги місту, могло б не бути, скажімо, вашої роботи сьогоднішньої. І цей ключовий момент, він був достатньо таки кумедний. Ви можете в кількох словах розповісти, що послужило от відправною точкою для от оцього всього, про що ми зараз говоримо? Після розвалу Радянського Союзу роботи не було. І я, як і багато інших інженерів, був безробітним. Тоді було модно займатися бізнесом. Щось купив, щось продав, і якусь на цій різниці вже щось маєш. І я зайнявся таким бізнесом, поїхав на один із фаянсових заводів, в їхньому магазині дешевше купив сантехнічні вироби в вигляді там раковини, тюльпана, санвузла з бачком. Все це погрозив, дякуючи сили були на плечі, в рюкзак, дві руки і в електриці. Приїхав в Київ і в неділю ранці на центральний стадіон, де тоді були в ті роки ринок був такий стихійний, скажімо, напівстихійний. Виложив це все сантехнічні вироби, вони красиві на той час були, і почав торгувати. Ну як торгувати? Стояв просто, а люди проходили, мимо дивились, нічого ніхто не питав. Тільки підійшло перший раз, три хлопці там спитали, по чому продаєш. Другий раз зайшли, ще не продав. Ну, третій раз бачу, підходять, я це все зложив. Ну, ви під хлопцями маєте на увазі рекетерів? Мабуть, це були вони, так. Да. Я це все складаю, привожу знову ж через метро, автобус, приїжджаю додому і кажу дружині, так, хочеш, скидай з сьомого поверху, на цьому мій бізнес закінчився. Кажу, більше я ніколи в житті цим займатися не буду. Ну, це не моє було. І, звичайно, тоді я вирішив, що дійсно те, що вмієш робити, потрібно над цим працювати. Хоч роботи немає, але потрібно шукати. Що треба робити для того, щоб стати класним інженером?
потрібно, мабуть, про це мріяти, так? Потрібно цим жити і потрібно, я думаю, що прикладати зусилля в навчанні. Я, до речі, коли приходять на роботу молоді спеціалісти, я їх питаю самі прості речі. Якщо це спеціаліст по теплотехнічним розрахункам, скажімо, я його питаю перший закон термодинаміки, другий. Якщо це фахівець електрик, я його питаю закони Кірхгофа. Якщо це спеціаліст по очистці промислових стоків, я його питаю валентність хімічних елементів. Так? Якщо людина не знає елементарних речей... Ви його берете на роботу в такому разі? Ні. А кого ви берете на роботу? Сьогодні це спеціаліст повинен досконально знати свій предмет. Це по-перше. По-друге, він повинен орієнтуватися в сучасних IT-технологіях, комп'ютерних технологіях. І по-третє, знати хоча б іноземну мову одну, а краще дві. Ваше побажання глядацькій аудиторії на завершення програми. Що треба робити для того, щоб досягти мети? Для того, щоб досягти мети, потрібно мріяти, вірити в свої сили і підкріплювати ці сили знаннями.